Лишаються у Києві, так само посольство Британії, і неодноразово, що, до речі, не дуже завжди є популярним, і вони не ходять на ефіри прямі, але вони вже зараз включаються, і посли пояснюють, що вони нікуди з Києва не йдуть. Насправді, в Києві так само безпрецедентно в певному режимі сьогоднішнього дня почалися вже, скажімо так, планові відповідні заходи, які будуть допомагати гарантувати безпеку в столиці України. Так, я погоджуюсь, що, напевно, до кінця не є правильною комунікацією, розповідати, тут залишається стаб. Вони просто, коли країна входить в четверту зону, то це означає, що вони не те, що вони зрадники, але вони зобов'язані діяти за інструкціями, як солдати, так, які можуть мати свою думку, бачення, але вони мають все зробити, аби основний склад посольств, вони фактично їх переміщають, евакуйовують до своїх країн. Тут залишається абсолютно весь цей, персонал, стаф, як вони називають, він залишається в Україні. Частково консульські, тобто відомства, вони повідомили про перенесення до Львова. Я погоджуюсь, це зовсім неправильне позиціонування, особливо з точки зору, скажімо так, чи здачі території, чи ще чогось, та, чи присунення ближче, бо це ближче до Польщі. Тобто я рахую, що це не є правильним, але з іншого боку це було підхоплено, і, можливо, добре, що ви сьогодні організували таку можливість поговорити, тому що насправді всі посольства, всі очільники залишаються, вони твітять майже щодві години, що ми нікуди не ділись, ми тут є. І оце дуже важливо донести, щоб не було ніякого такого страху, який буде, шкодити. А для чого тоді просто, якщо є, можливо, у вас якась інформація, для чого тоді було? Це ж повідомлення з сайтів міністерств, правильно? Це там не придумали собі самі журналісти і взяли ні звідки. Вони посилались на щось, коли ми почали про це писати? Час від часу американське посольство чітко повідомляє. Ми робимо такі-то кроки, ми закриваємо консультування, ми закриваємо видачу віз, ми закриваємо. Тобто вони робили поетапно ці кроки інформування. Але ви правильно зауважили, даючи очільників сьогодні області, їхні коментарі, що жодного звернення на відкриття дип-установ у Львові немає. Тобто є повідомлення, що частина з того стафу, він є скерований, місцем дислокації. Я вам скажу більше. 2 роки тому, коли почався ковід, була та сама зона 4, і коли вони поверталися додому, аби там їм, за їхніми страхівками, давали допомогу, тому що вони не могли розраховувати тоді в Україні на кількість там відповідних доз вакцини, ще чогось. Тому станом на сьогодні треба розуміти, що дуже часто міфи, які творяться довкола країни, треба розвінчувати. Нікому не потрібна паніка. Це найгірше, що буде виснажувати сьогодні.